Друзі, ви дивитеся ранковий шоу «Файний ранок» на телеканалі «UA Тернопіль», і ви вже чуєте, оце є гамір, атака. Це означає, що у нас музична п'ятниця. У нас багатько гуртів, зараз учасників гуртів, саме у прямому ефірі «Файний ранок». Отож, друзі, у нас зараз в гостях Оля Черкова, вокалістка та засновниця гурту «Ті, що падають вгору», Лесик та, власне, звукорежисер та учасник гуртів «Омодада Джі» та «Тік-Ту». Ну і Максим Мацеорін, учасник гурту «Хвиля». Доброго ранку. Дай Боже. Дай Боже. Я люблю цей колорит. Не виспалися? Чи виспалися? Ні. А хто так рано встає? Митці так рано не встають. Ага. А до якої години митці сплять? Поки не висплять. Поки не висплять, це може бути вечірня. Поки не почне боліти голова і ноги. Ага. Товариство, сьогодні будемо говорити також про подію «Ехо Парія», яка відбудеться сьогодні в нас о 18.00 на, власне, нашому ставі тернопільському. А більше про неї, напевно, що розповість хто? Лесик, так? Та будь-хто. Будь-хто. Всі по чуть-чуть. Всі дотичні. Що це має бути сьогодні? Сьогодні буде концерт на теплоході «Капітан Парій» з 18 по 21. Ми для себе перше організовуємо такого плану подій. Взагалі, подія перший раз організовується музично нами. Тому це для нас буде такий цікавий досвід. І було дуже приємно, що в перші три дні всі 50 квиточків розкупили. Не знаю, треба було ставити 200 гривень, чи може 300, чи що. А знаєш, що це щось нове для тернополян. Насправді, от я цікавився от таким форматом проведення заходів, бачу, що це дуже поширено у світі, і ми з тобою перед, власне, цим інтерв'ю говорили, що це вже є в Києві. В принципі, такий аналог є в Києві, але все одно, ну, Тернопіль є Тернопіль, Київ є Київ. Наш Парій – це такий молодший брат є Ельбруса Київського, тому що в Києві був теж учасником такої події. Туса на Ельбрусі. Це мої колеги гурт Love Enjoy та Atomic Sima. Вони організовують сплави по Дніпру теж кілька годин із концертами. Там цей корабель, він великий, більший, і завжди теж є ажіотаж, і, ну, просто прекрасно ці всі події проходять. Завжди вони два рази в рік чи раз в рік стараються робити. От, і, а в нас теж, якби, є водойма, є на чому робити, то придумали і ми собі таке ось таку... Таку забаву. Хочеться сказати так, це справді дуже унікально, коли от гурт буде виступати саме от на нашому кораблику от у Тернополі. І такого раніше ніхто не робив, просто впевнений. І чим ще круто, що там будуть виступати там не один гурт, а їх буде три, так? Три гурта. Це гурт «Хвиля». «Хвилі». «Хвилі», перепрошую. «Ті, що падають вгору». З класною дуже назвою. Ну і «Омодада Джі», так? Все вірно. Скільки часу буде тривати захід? Ну, з 6 по 9. Це на все про все. Там, на переїзди, на якісь підстопи, на концерти. Ось воно на 3 години планується. Знаєте, кажуть, на будь-якому музичному заході є свій хедлайнер. Хто з вас хедлайнер вважається? Чи ви всі так вважаєте, що у нас нема кращого, ми всі на рівні, ми живемо в одній хаті? Чи я щось сказав правдиве? Хедлайнер той, хто доречніший. Ті, що падають вгору. Ті, що падають вгору, доречніше цього разу на початок. Ага. Тобто ви будете відкривати? Ми будемо відкривати, розігрівати публіку, налаштовувати на позитивний, ну, якби, я думаю, так всі будуть там позитивно налаштовані, але ми їх так, як я вже говорила, любовними композиціями підігріємо. Потім після нас будуть гурт «Хвилі», всерединці ми їх так охоримо. Ще більше так розкачаємо або так збалансуємо такий формат. А вже на самий ізюмінку і вечора буде «Омодада Джі», там вже можна буде відірватися. Угу. Оля, от таке питання до тебе. От ще був такий меншенький, знаєш, що було в соціальних мережах ВКонтакті, дуже багато ваших пісень слухав. І мені, от як нікому, але мені дуже цікаво насправді почути про «Ті, що падають вгору», про ваші плани на майбутнє. Це жахливе питання. Це жахливе питання. Це жахливе питання. Ви тільки збираєтеся раз в кілька років? Наскільки все погано? Ні, ну чому? Насправді мені здається, що мало хто знає свої плани на майбутнє. Бо є така штука, що ти собі плануєш, а
типу, а Господь ніби як все вирішує. Ми можемо тільки мріяти, але ну, так як буде, так і буде. Ми працюємо, ми пишемо матеріал новий. Типу, робота триває. Я за це і питав. Так, ми нікуди не діваємося, але як воно все буде, це вже не від нас залежить. Тобто загалом кожен гурт буде мати по годині часу виступ? Ні. Так? Ні. Скільки буде? Пів. Пів години, так? Але загалом цей захід буде тривати 3 години. Тобто, що ще 1,5 години буде робитися на теплоході? Буде багато секретних розваг. Я думаю, що тим 50 щасливцям, які потраплять на корабель, вони все потім будуть в легендах розповідати своїм внукам. Будемо грати голі карти. Ми плануємо це все зняти. Будуть нам допомагати колеги з Інет Філмс. Вони будуть конспектувати це все в відеовигляді, будемо записувати аудіодорожки, і потім можна буде відтворити це все, хто не потрапив, вже в себе на Ютубі подивитися. Ну і буде на гарну згадку нам це все відео. Так, ти зазначив, власне, що квиточки розкупили практично одразу ж. Так, коли ви анонсували цю подію, розкажи про перші відгуки людей. Що люди зараз говорять стосовно цього заходу? Що все круто, класно, молодці, що таке втілюєте в місто, чи можливо дещо інше? Всі задоволені, так теж ми згадували, ідея просто виявилася напрочуд вдалою і доречною. І теж багато кого зустрічав після того, як ми вже всі квитки продали, всі кажуть, ось знаєте, ми теж щось таке думали зробити, тільки ви перші. Тобто ідея ця якось, вона, мабуть, в повітрі літала, і нам пощастило її першим підловити, і подружитися з капітаном, і домовитись про таку подію, яка є некомерційною, у нас просто там всі витрати йдуть на оренду, обладнання і самого теплохода. І це, скоріше, взагалі цей захід має якусь соціальну функцію, тому що ми згадуємо про капітана Тараса Парія, який цей і теплохід вивів в води Тернопільського ставу. І хто знає, якщо все піде добре, може ми далі будемо в такому руслі щось продовжувати, робити якісь цікаві, присвячені тим чи іншим особам чи подіям івенти. У вас загалом організаторів троє, тобто 3 гурта, так? Чи у вас є один якийсь конкретний організатор? У нас 4, але гурта 3, так? Нас 4, які робили всі адміністративні питання, там хто що. Як у вас виникла ідея загалом таке зробити в нашому місті? Можна я розкажу? Гурт «Що падають гору» їздив на свято музики у Львові 21 червня. Це таке всесвітнє свято, і місто Львів, вони майже єдині, мені здається, хто ще, і Харків ще цього року доєдналися, що вони в Україні проводять це свято. Тобто це найкоротша ніч, і там цілий день і цілу ніч музиканти грають в кількох локаціях різних одночасно. Це безкоштовно для людей, люди ходять, заглядають. Розважаються. Тоді у Львові це виглядало так, як міська тусовка музична. Всі співають, там грають, там ще щось, там гурт, там просто зібралися. Це настільки було феєрично. І ми випадково після виступу, з нами був Макс, і ми після виступу випадково в якійсь такій музичному колективі зустріли нашого тернопільського Лесика. Ми шукали Олю, бо вона десь пропала, і знайшли Лесика. Я пішла співати, знайшла співочих подруг. Вони пішли мене рятувати, бо вже довго не було. І ми на цій хвилі піднесення такого енергійного і музичного типу, думаємо, чому? Ми зараз приїдемо додому звідси. Приїдемо додому і що будемо робити? Нічого. Типу, це нас якби напрягло і так. Ми познайомились і знали організаторів цього заходу львівського, і яким було певним шоком, що весь цей фестиваль музики, який щороку проводиться там в більш ніж 40 локаціях, дуже масштабна подія, тримається на тендітних плечах 2 дівчат, які теж не мають жодного зиску з цього. Вони на власній ініціативі, на власному бажанні просто творити якусь альтернативну культуру в своєму місті, не попсову. І якби не вони, то взагалі
ну, нічого би не відбувалося. І точно так само ми цього разу вирішили взяти відповідальність на себе, щоб зробити щось не попсове і показати альтернативу якомусь споживацькому такому примітивному способу проведення часу, як часто в нас в Тернополі роблять. Угу. Круто. Максиме, які в тебе очікування від сьогоднішнього заходу? От на що ти чекаєш сьогодні? Ну, я очікую на класний двіж. Класний двіж. Це найголовніше, напевно, що так. Давайте ми підсумуємо, а значить, ще раз, де і коли. Це, напевно, що навіть вже і недоречно, тому що квитки всі розкупили. От, тобто люди вже ніякої змоги не мають так туди потрапити. Дуже хіба багато хто буде сьогодні просто махати платочками. Спостерігати з берегу, так? Втираючи сльозку. А буде якась відеозйомка проводитися, щоб, ну, пізніше звернути? Так, я казав, що так, буде Зінет буде класно знімати. Класно, класно, класно. Отож, 18.00, сьогодні, друзі, ну, потрапити вже неможливо, так, власне, на наш теплохід, але з боку, так, на березі поспостерігати можна і треба, я думаю, чутно буде, тому що ці три гурти, як Омодаде Джі, ті, що падають гору, та гурти Хвилі, просто запалять сьогодні, так, своєю атмосферою весь тернопільський став. Я вам хочу дуже подякувати, в нас в гостях Оля Черкова, вокалістка та засновниця гурту «Ті, що падають вгору», Лес, учасник гуртів Омодаде Джі та Тік-Ту, звукорежисера, та, власне, Максим Мацегорін, учасник гурту «Хвиля». Я хочу вам побажати успіхів, розвитку, ну і, звісно, хорошого сьогодні вам заходу на «Ехо Парія».